Вітаю вас на Фабриці новин, я Ірина Каблучко і наш гість Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» і науковець, директор Національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, слава Україні! Героям слава! Хамас атакував Ізраїля з сектору Газу з півдня, і така атака може бути лише відволікаючим маневром від більш масованого нападу з півночі. Про це, ну, таку думку допустив на своєму каналі Ігаль Левін, лейтенант армії оборони Ізраїлю. І тут дійсно таліби вже заявили, попросили доступ України, які знаходяться між Афганістаном і Ізраїлем, щоб пройти і доєднатися до сил Хамасу. Вже повідомлялося про обстріли з Лівану, а це якраз північ. На північі від Ізраїлю. От якщо буде ставатися так, як допускає пан Левін, ми можемо змоделювати ситуацію, як буде виглядати війна в Ізраїлі в такому випадку, і взагалі силами кого цей північний наступ може відбутися? Ну, почнемо з того, що винесемо за дужки Талібан. От, це суто риторика, це така гучна заява, але за якою нічого не стоїть, при тому за цим не стоїть навіть елементарного шкільного знання географії. От, вони там звернулись до низки країн, які в підсумку все одно не мають кордону з Ізраїлем. Тобто вони навіть не здатні по глобусу подивитися, через які країни їм насправді можна було б туди проїхати. Так що до Йордану, мені здається, вони зверталися, якщо і Іран, і Йордан, то в принципі можна так, вийти. Спершу, да. Ні, так, а Іран, що межує з Йорданією, там взагалі така маленька така країна, як Саудівська Аравія, між ними ще так затисалась. От тому я і кажу, що якби вже вони реально хотіли туди доїхати, то тоді вже мали б звертатися по ланцюжку Іран, Ірак, Сірія, і вже з Сірії разом з Хізболою заходити. Але тут далі виникають нюанси, що швидше за все, власне, талібам, котрі суніти, заходять разом з Хізболою, котрі шиїти із їхньої точки зору єретики, як би не комільфо. Тому замість цього можна зробити от бла-бла-бла про Йорданію, чудово розуміючи, що насправді ніяк цим маршрутом вони не проїдуть, бо Саудівська Аравія на таке ніколи не підпишеться, звичайно ж. От, ну окей, Бог з ними, з тими талібами, це швидше про розвагу, а ситуація там в реальності серйозна. І в чому провина, мою думку, Ігаль? Я взагалі дуже поважаю його, якраз це один з кращих аналітиків, але він однозначно правий в тому, що удар з півночі можливий. Але в чому я з ним не погоджуюсь? Про те, що удар на півдні був відволікаючим. Ну, почнемо з того, що, чорта собі відволікаючий удар з захопленням кількох десятків сіл, з захопленням сотень заручників, як мінімум однієї військової бази, з сотнями жертв, нічого собі відволікаючий удар. Потужність цього відволікаючого удару насправді така, з якою Ізраїль дуже давно не стикався. Взагалі-то ми звикли, що Ізраїль весь час веде війни. Звикли, що держава Ізраїль, от скільки існує, стільки змушена доводити своє право на існування. Це, до речі, якраз насправді той приклад, яким доведеться послуговуватись нам після цієї війни, якщо внаслідок нашої війни Росія не розвалиться. А ніякої гарантії, що піде саме деструктивний. Да, є деструктивний сценарій, по якому Росія не переживе провал в цій війні, але це тільки один сценарій. При всіх інших, якщо тільки Росія лишиться, нам доведеться якраз дуже серйозно придивитись до досвіду Ізраїлю. Але, звичайно, не до досвіду вчорашнього. От вчора Ізраїль виявився настільки неготовим до війни, от рівно як ми 24 лютого минулого року. І, чесно кажучи, для мене це загадка. От як ми проспали 24 лютого минулого року, я дуже добре в подробицях уявляю. Ми ж його насправді проспали, як це дико звучить, але свідомо. Тобто ми все знали, нас про все попереджали, ми відмовлялись в це вірити. Ми ховали голову в пісок, як той страус. От просто, знаєте, або знаєте, як діти оце від якоїсь там неприємної реальності кажуть, а я в домі. От все. От ми були саме в доміки, то не можна сказати, що нас не поінформували. От ми цю інформацію відкинули. Ми не готові були її сприйняти і повірити. Ізраїль не можна ніяк запідозрити в тому, що вони не вірять в загрозу війни. Вони живуть з цією загрозою війни щодня. Тому як вони проспали саме підготовку до цього удару, це для мене величезна загадка. Де був цей хвалений, перехвалений Масад? Тобто, чи проспала розвідка? Чи розвідка не проспала, а Нетаньяху чомусь не повірив з якихось причин, зокрема, можливо, з тих, що він мав гарантії від Путіна про те, що оскільки Ізраїль
жодним чином не допомагає Україні, не доєднується до західної оцінки україно-російської війни, то у відповідь Путін стримає власне російсько-іранських сателітів на Близькому Сході. От, власне, саме оцим стримуванням з боку Путіна, Хамаса та Хізболи, всі притомні ізраїльтяни пояснювали, чому власне Нетаньяху не приєднується до Заходу. От вони, Євгене, а можна одразу було уточнююче питання: а чи є у Росії такі важелі впливу в цьому регіоні, щоб стримати однозначно цю двіжуху? По-перше, росіяни, я вважаю, що мають достатні важелі. Єдиний варіант, при якому вони не могли б це стримати, це якби вони розійшлись з Іраном в оцінці. Все ж таки найбільший вплив і на Хамас, і на Хезболу має саме Ісламська Республіка Іран. Росія на другому місці. Але, по-перше, щось я не пригадую за останні, скажімо, такі обозрімі часи, щоб позиція Ірану і Росії розходилась. Ці дві країни чудово домовляються між собою. Більш того, Іран є єдиним, крім Північної Кореї та Білорусі, реальним, саме відкритим союзником Росії в агресії проти України. Це єдина країна, крім двох, які взагалі, що Північна Корея, що Білорусь, це велике питання, наскільки це взагалі країни. Так от, це єдина така більш-менш повноцінна, серйозна країна, хоч і країна ізгой теж, але яка саме вписалась офіційно в поставки зброї Російської Федерації проти нас. І в цій хіба ситуації офіційно вони спростовували? Ні, вони визнали. Вони спершу довго не визнавали, потім визнали. От. Так от, принаймні по шахедах. От тепер вони не визнають перемовини по балістичних ракетах. Ну, чекаємо. По-перше, Росія та Іран зараз практично весь час і всюди виступають єдиним фронтом. І в мене особисто немає підстав вважати, що зараз було не так. Але, по-друге, якщо ми навіть уявимо, що точки зору розійшлись, і Іран каже, що ні, от ви там з Бібі, як там називають Нетаньяху в Ізраїлі, от ви там з Бібі про щось домовлялись, а от нас це не гребе, ми даємо своїм команду ФАС, то в такому разі, як мінімум, Росія знала про це і мала би свого друга Бібі попередити. Ми точно знаємо, що цього не сталося. От більш того, якщо ми зараз побачимо російське інформаційне поле, їхні офіційні заяви доволі стримані, але, до речі, теж про арабські, а не про ізраїльські. Заява одіозної пані Захарової, яка сказала, що а все це через те, що досі не виконана резолюцію ООН 67-го року. А нагадую, резолюція ООН 67-го року – це фактично про повну незалежність сектора Газа та лівого берега річки Йордан, про створення повноцінної палестинської держави на рівні з державою Ізраїль. Ну от пані Захарова вже нагадала, що от через те, що Ізраїль досі не виконав цю резолюцію, от через це нова війна. От. Але якщо взяти їхнє медіаполе, то там все взагалі. Їхні пабліки транслюють оцей захоплений ізраїльський танк Меркава. От рівно з таким же захватом, рівно з таким же пафосом, от як вони транслювали перший знищений Леопард. От таке враження, що це вони ту Меркаву захопили взагалі. От рівно така сама радість, рівно такі само половецькі пляски довкола кожної, навіть маленької, перемоги Хамаса. Тобто на чиїй стороні Росія, очевидно, всім. І я дуже сподіваюся, що якщо не сам Бібі Нетаньяху, то принаймні ізраїльське суспільство з цього висновки зробить. Ну, їм дуже вартувало б ці висновки зробити, скажімо так. Але вертаємося до суто військової ситуації. Я не згодний з шановним Галем Левіним в тому, що це на півдні відволікаючий удар. Я нагадаю, що це такий основний удар, і за планом А це єдиний удар. А от на півночі нависає Хезбола, яка при тому має набагато більші військові можливості, аніж Хамас. До речі, на секунду відступимо, але тут треба пояснити, що і можливості Хамаса, м'яко кажучи, не варто недооцінювати. От нас часто вводить в оману невдала термінологія. От як ми свого часу от дуже сильно для присипання, скажімо, нашої війни, і для того, що суспільство від неї дистанціювалося, робило вигляд, що її немає. Я про попередні 8 років перед Великою війною. От, на мою думку, дуже велику роль в цьому зіграло вживання терміну сепаратисти. Вибачте, там не було на Донбасі ніяких сепаратистів. Там були російські окупаційні війська та колаборанти, які їм допомагали. І якби весь час акцент був саме на тому, що ми воюємо проти військового контингенту іноземної держави, може до цього по-іншому ставитись.
А війна з сепаратистами вже трошки інше. Це вже таке щось майже домашнє, майже внутрішнє і так далі. Так от, у випадку з Хамасом вводить в оману формулювання терористи. От що таке взагалі терористи? Це якесь там маргінальне угрупування, яке собі живе в підпіллі, кліпає бомбочки і час від часу щось підриває чи когось підстрелює. Вибачте мене, угрупування Хамас контролює сектор Гази. Вони є там владою. Сектор Гази – це 3 мільйони населення. Це маленька країна, це 3 мільйони населення, вибачте, це 2 Естонії. От Хамас контролює країну розміром з 2 Естонії або з 1 Литву. Ми вважаємо, що литовська армія – це терористи. Так от Хамас, суто з військової точки зору, це співставно з литовською або естонською армією. От давайте ж, і давайте не переоцінювати розмір держави Ізраїль. Взагалі-то населення Ізраїля менше 10 мільйонів. Так, це більше за сектор Гази, але це більше втричі, а не в 30 разів там чи щось таке. Тобто, насправді, Хамас є силою, яка контролює невелику державу, збирає там всі податки не один рік, має там можливість налагоджувати навіть своє військове виробництво, не кажучи вже про підготовку і тренування своїх збройних сил. І от оці сили вперлись до Ізраїлю. Це треба розуміти. Це не групка партизан зайшла подвіжувати. Це вдерлась армія, так, меншою за розміром, але меншою, вибачте мене, не на порядок. От меншою за розміром і трошки більш, скажімо, відсталою, зокрема технологічно, що важливо, тобто більш відсталої держави. Так от, а сили Хезболи значно більше за сили Хамаса. От Хезбола контролює повністю Ліван. От вони, це фактично країна, ну, під їх окупацією. Також Хезбола розміщена на території Сирії, де вони там не контролюють уряд, але навпаки, там уряд весь час звертається по їхню допомогу. Тобто вони, власне, з офіційним Дамаском, який представлений режимом Асадів, от вони в чудових стосунках і фактично в наземних боях дуже часто відігравали значно більшу роль, аніж, власне, офіційна армія Асада. То вони там мають все озброєння, включно з важким, а в разі чого їх навіть сирійська авіація підтримає. От, і протяжність кордону там на півночі суттєво більша, ніж протяжність кордону на півдні. Але чому я не згодний з Ігалем, що на півдні відволікаючий удар? Удар на півдні виявився абсолютно несподіваним. Я ж кажу, Ізраїль проспав підготовку до цієї війни. Якби стояла мета одразу захопити і знищити весь Ізраїль, було логічно починати одночасно з півдня і з півночі. От саме тому, що там так само була повна несподіванка. Дуже цікаво тоді, а яка мета? А от тепер несподіванків вже нема. От тепер, якщо навіть Хезбола піде в бій, то тепер її вже зустрічатимуть. Це абсолютно очевидно. От, а це зовсім інші умови. Тому я вважаю, що роль Хезболи зараз саме та, яку вони офіційно оголосили. Вони оголосили, що вони не вступають в цю війну, поки Ізраїль воює тільки на своїй визнаній території. А от якщо ізраїльські війська зайдуть в сектор Гази, от тоді вони б'ють з півночі. Але ж вони зайдуть, вони вже анонсували про це. От мені здається, що це абсолютно реальний ультиматум. Тобто роль Хезболи за планом А цієї війни зводиться до того, щоб не дати Ізраїлю у випадку, якщо Цахал успішно відіб'є свою територію, а я гадаю, що ми це побачимо буквально впродовж сьогодні, так от, щоб коли Цахал успішно відіб'є свою територію, не дати їм піти далі. От і Ізраїль таким чином опиняється перед дуже складним вибором. Справа в тому, що після того, що сталося на півдні, ну, насправді, єдиним здоровим рішенням для Ізраїля є перейти кордон і таки окупувати сектор Гази, зачистити Хамас повністю. Просто знищити взагалі, або щонайменше витіснити так, як свого часу Ізраїль витіснив організацію звільнення Палестини із Ливану. От коли вони зайшли спеціально в Ливан, щоб їх зачистити, довго тривали облогу Бейрута, в підсумку дали їм можливість евакуюватися з Бейрута, але відповідно виїхати взагалі з Близького Сходу. От для Ізраїля наразі, після того, що сталося вчора, це єдиний нормальний шлях. Саме повністю, от остаточне вирішення питання Хамаса. Але для цього треба окупувати сектор Гази. Це само по собі вже непросто, тому що якщо Хамас зумів підготуватися, настільки гарно підготуватися до вторгнення, то ми можемо собі уявити, наскільки гарно Хамас підготувався для відбиття атаки на контрольовані роками ними території.
Я не сумніваюся, що там підготовлено все саме для успішної партизанської боротьби, що там засідки в кожному кварталі. От, ну, грубо кажучи, з тих реалій, з якими знайомі наші глядачі, вони там для ізраїльтян однозначно підготували такий конкретний Грозний. От, а там саме переважно міська забудова, там не в пустелі воювати. От, тому насправді для Сахала, в принципі, взяття сектора Гази – це дуже складна задача. І однозначно з великими втратами. Але після вчорашнього, як на мене, альтернативи цьому нема. І отут вимальовується Хізбала, яка фактично сьогодні зранку вже провела попереджувальні дії. От, тому що легенький обстріл ізраїльського блокпосту – це не вступ ще в війну. Але це чітка демонстрація, що оця їхня заява, якщо ви перейдете кордон сектора Гази, то ми двіганьом. От вони сьогодні вирішили підкріпити, власне, ці свої заяви тим, що обстріляли блокпост з мінометів. Тобто, наскільки знаю, Ізраїль, звичайно ж, вів вогонь у відповідь. Тобто, там вогонь вже ведеться, але реальних якихось серйозних бойових дій нема. Там ніхто ще не переходить кордон. От, тобто, Хезбола лишається як такий дамоклов меч, який навис з півночі над Ізраїлем. І саме от ставить таким чином Ізраїль, ну, вибачте за грубість, на розтяжку. Або проковтнути атаку Хамаса і обмежитись просто тим, щоб відбити назад свої території, зупинитись на кордоні сектора Гази і далі вести всякі довгі і безперспективні перемовини, або таки йти до кінця, але розуміючи, що в такому разі це війна на два фронти, і що північ теж доведеться боронити по повній програмі. Ну, на місці Ізраїля я б, мабуть, все ж таки обрав цей жорсткий варіант. Хоча, ну, знову ж таки, легко казати на місці Ізраїля, ми ж не знаємо, власне, ну, скажімо, який реально стан справ всередині Цахала. От, ми то звикли вважати, що це одна з найбільш боєздатних армій світу. Ну, але от в реальності побачимо. Насправді виклик абсолютно для Ізраїля новий, як це не дивно. При тому, що Ізраїль весь час живе в стані війни, але рівно 50 років до вчорашнього дня вони вже воювали на чужих територіях. От вони відбили війни на своїй території в 47-му, 48-му, в 67-му і зрештою в 73-му. І от до вчорашнього ранку, 1973 рік, а це рік мого народження трошечки так, так от був останнім роком, коли Ізраїль воював на своїй території. От з моменту, як вони тоді перемогли в війні Судного дня, вони далі навпаки вже нав'язували свій порядок денний і вели операції на території сусідніх країн. І от рівно, до речі, вчора якраз була рівно 50-та річниця війни Судного дня. От, як там каже один там за Перєбриком, совпадіння, от однозначно не думаю. Ще було от, день народження Путіна, це теж. Ну, тут я думаю, совпадіння. Да, ну, але от такі жахливі трапляються події на день да, народження. Так, а от саме з 50-річчям, я думаю, однозначно не збіг. Це якраз Хамас вирішив показати, що, як там кажуть, знову ж таки, за Перєбриком, можемо повторити. Ну, така наразі дійсно складна дуже для Ізраїля ситуація. Ну так, да, трошки нагадую те, що було в Україні перед початком повномасштабного вторгнення, коли Росія висувала свої умови, Мінський протокол. Ні, ну тут вже і... повномасштабне вторгнення на півдні пішло. Це вже, я маю нова... ні, вони вчора пережили наше 24 лютого, до речі, от один в один. З відкриттям складів і роздачею зброї населення прямо по містах і так далі. Ну що, сил їм і витримки в їхній боротьбі, а від ізраїльських фронтів так, до України. До речі, в зв'язку з цим не забуваємо, що все ж таки отут не плутаємо береги, що називається. В нас є серйозні претензії до політики уряду Ізраїля, зокрема про ненадання нам жодної зброї, жодної військової там якоїсь технології, навіть за будь-які гроші. Тобто я навіть не кажу про допомогу військову. Ізраїльським компаніям з 14-го року категорично заборонено взагалі з нами працювати. От ще з 14-го, навіть не під час. Тим більше ця заборона посилилась під час великого вторгнення. Це все ігри, власне, ізраїльського уряду з Путіним. Але попри це все, абсолютно не забуваємо, хто все-таки взагалі в цій ситуації сила добра і цивілізації, а хто сателіти Росії та Ірану, вибачте мене, якесь абсолютно, вибачте, середньовічні мавпи. До речі, там дуже в цьому сенсі показовий був оце відео, яке так люблять російські пабліки, з захопленою Меркавою. Ну так вийшло, да, що вони її захопили ціленьку, да. Пострибали на ній от реально саме як мавпи десь на дереві, от покричали Аллаху Акбар і поїхали далі. Тобто жоден з них залізти в ці танки завести його просто не вміє. От дуже показово насправді. От, ну,
Тому не забуваємо все ж таки, де там насправді добро зло, хто на кого напав. І от попри всі наші претензії до політики Ізраїля стосовно України, сподіваємося, що в цьому сенсі їх після цієї війни трошки полікує, і вони зрозуміють, що будь-які домовленості з Москвою мало чого варті. От, але загалом, звичайно, співчуваємо саме народу Ізраїлю. Я сподіваюся, що не тільки для них це буде урок, а для всієї міжнародної спільноти, чого варті домовленості з Росією. До українських фронтів речник східного угрупування військ ЗСУ Ілля Єваш, сподіваюся, правильно його наголос поставив, його прізвище, заявив, що українські сили готуються до осінньо-зимового наступу. Ви в одному зі своїх інтерв'ю дуже так в деталях візуалізували, як зараз виглядає наступ для наших бійців. І я вважаю, що це дуже важливо людям в тилу розуміти, що взагалі відбувається, тримати це в голові, уявляти це в усіх от картинках. Могли би ви так само описати контрнаступ України в умовах зимових? Що зміниться? Ну, по-перше, саме в зимових умовах там буде дуже холодно, слухайте, ну це ж зрозуміло. Але до зимових нам ще треба пережити осінь. Найважчий все ж таки період – це як не дивно, не зима. От попри те, що холоди, морози – фактор. Я пам'ятаю, наскільки виснажували власне холоди і морози саме під час боїв за Соледар та Бахмут минулої зими. Ви знаєте, що в нас тоді називаємо за пораненими. В нас тоді бійців з обмороженнями, і на жаль, інколи навіть з такими відмороженнями кінцівок, що приводили до ампутації, було більше ніж власне поранених осколками та кулями. В нас від обморожень тоді були більші втрати, ну, по 300-х. Звичайно, від цього ніхто не гинув там, але по 300-х в нас були набагато більші втрати власне від обморожень, аніж кульові чи осколкові. Це реальна статистика з тодішніх шпиталів. Ну, знову ж таки, це була минула зима, перша зима. От є сподівання, що її досвід буде дуже врахований під час другої зими. Але, до речі, вже починаємо думати про те, що нашим бійцям треба термуха, термобілизна, треба навіть банально теплі светри, теплі шкарпетки, крім термухи правильної, на жаль, доводиться вживати і такі звичайні побутові утеплювачі. От, тобто дуже треба теплі речі, ковдри. От, зокрема, до речі, термоковдри для поранених. От дуже-дуже потрібна штука. Що там ще? Ну знову ж таки, вже стали хітом минулої зими окопні свічки. Ну то вони догоріли, треба нові. От окопні свічки, буржуйки. Але, звичайно, тут є нюанс. От буржуйки будуть менше використовуватися, тому що ми в наступі. Минулу зиму ми провели в глухій обороні, власне, нам треба було от сидіти і триматись. Ну, але все одно лишаються всі бліндажі медичні, всі бліндажі командних пунктів, зв'язку, їх все одно треба буде обігрівати. Ну, а просуватися вперед, звісно, пічки не завжди за нашими хлопцями встигатимуть. От, а от свічки можна носити з собою, запалювати будь-де. Тобто вже починаємо думати про те, що на зиму треба дуже багато обігріву в усіх його формах. Грілки навіть банально треба, як на те вже пішло. От тому от про це все вже починаємо заморочуватися. Притом в мене є підстава вважати, що цього разу і Міністерство оборони все ж таки краще буде виконувати свою роботу, ніж минулої зими. Але просто враховуємо кількість людей, ну не справляється поки наша система з повноцінним забезпеченням мільйона бійців. Ну, от як не крути, поки не справляється. От тому от дуже потрібна наша допомога в цьому сенсі. Да, так от, але це про зиму. А до зими ще треба пережити осінь. От я б сказав, що найважче це пізня осінь, коли починаються затяжні дощі. Воно вже майже так само холодно, як взимку. Ні, ще немає обморожень. Але є безліч, до речі, застудних захворювань, тому що коли ти промок саме під холодними осінніми дощами, дуже легко догоратися до запалення легень. І от минулої осені було рівно таке. І, на жаль, буде цієї, то нічого ми тут не поробимо. От як не крути, ну, не може кожен боєць весь час саме уважно слідкувати, щоб десь там не перемерзнути, от не перемокнути. Нема в нього там в бійця такої можливості. Так от оці холодні осінні дощі. І от вони дуже впливають на пересування бронетехніки. Справа в тому, що коли вже зима, тоді мороз б'є по людях, але техніка їздить так само, як влітку. От коли ґрунт промерз, техніка по ньому їздить нічим не гірше, ніж влітку. Інколи навіть краще. А от що стосується дощів, от коли йдуть не отаке, як там зараз покапало останні пару днів, а от коли вже зарядять оці от довгі осінні дощі, котрі на пару тижнів, от воно розвозить багнюку.
і те, що в цій багнюці дуже важко там сидіти в окопах, що в цій багнюці там дуже неприємно повзати, а доведеться повзати все одно, бо наступ це, вибачте мене, і по-пластунськи, от на брюхе, тобто по-простому, що будуть всі в цій багнюці повуха, це одне. А от те, що вона заважає пересуватися техніці, при тому буває, що колісна техніка в принципі не здатна проїхати, це тільки гусенична, а буває настільки багнюка, що і гусенична не пролазить, оце вже зовсім інше. Тобто восени, ну, швидше за все, наступ не зупиниться, але буде гальмувати. Ну, щоправда, саме південь України в цьому плані відрізняється від, наприклад, Київщини. От південь все ж таки набагато більш сухі ґрунти, вони швидше дренують оту воду, яка на них капає, тому є сподівання, що там навіть може бути, що і восени не буде така вже абсолютна багнюка-багнюка, як було б на Поліссі. Там все ж таки буде не болото. Але, знову ж таки, там купа зрошувальних каналів. І от вони будуть наповнюватися, і відповідно кожен з них ставатиме... От наразі вони швидше є навіть, як це не дивно, шляхами сполучення. От по каналах інколи вдається пролізти, проповзти непоміченим для ворога, зайти йому в тил. В каналах можна ховатися під час обстрілів. А от восени канали більшою мірою стануть саме перешкодою для пересування, аніж допомогою. Оце те, що буде відрізняти. Ну, а те, що лишиться незмінним, це те, що так само це буде саме піхотна війна, от обличчя в обличчя, солдат на солдата, саме з дуже малим використанням, відносно малим використанням бронетехніки і з бронетехнікою, яка буде йти за бійцями, а не пробивати дорогу перед бійцями. От від цього ми нікуди не дінемося, тут нічого не поміняється. Тобто це лишається війна мобіків. Це от, власне, от тисяч наших хлопців і дівчат, які ще вчора були от рівно, як ми з вами, цивільними в тилу. І от їм доведеться виконувати оцю надзадачу, от їм доведеться отак фізично виснажливо повзати по цих зрошувальних каналах, я ж кажу, по вуха в холодній багнюці. От і тому шукаємо, чим і як ми можемо їм допомагати. Так, важливо продовжувати допомагати і не розслаблятися. Тут Американський інститут вивчення війни щодня звітує, ну майже щодня, звітує про якісь маленькі просування українського контрнаступу. Та, часом вони дуже маленькі, але тим не менше є позитивна динаміка. Одночасно в американських ЗМІ я зустрічаю час від часу такі висновки, що контрнаступ, взагалі битва в Україні, російсько-українська битва, вона зайшла в глухий кут. А от нещодавно це був... Це російська парадигма, яку вони старанно насаджують. От я от що вас хочу запитати. Справа в тому, що в нас є деякі експерти широкого профілю, не хочу навіть імена називати, але я думаю, люди здогадаються. Вони так само говорять, зайшла битва в глухий кіт, в глухий кут, перепрошую. Що би ви відповідали, якими би довідами? Ми чуємо, що битва зайшла в глухий кут. От ми чітко знаємо, що ця людина, усвідомлюючи чи не усвідомлюючи, транслює нам російську пропаганду. Оце головний їхній наратив, який вони намагаються донести і до нас, але в першу чергу до Заходу. От вони пробують, причому влітку їм це вдавалося, влітку в це реально вірили, особливо на Заході. Це, от власне, після минулорічних Харкова і Херсона розповідати, що вони завжди перемагають, стало неможливо. І тоді вони винайшли набагато розумнішу конструкцію пропагандистську. Це от, власне, наратив про так звану бойову нічию. От про те, що обидві сторони вже вичерпали свої максимум можливостей, що обидві сторони вже не здатні наступати, але натомість практично не пробивні в обороні. І почали апелювати до Першої світової війни, коли от, власне, на таких лініях, як нинішня лінія Суровікіна, роками точились бої, саме роками, гинули мільйони людей, а при тому фронт не посувався. Це, пам'ятаєте, оце ремарківське «Invest Nich Noise» на Заході без змін. От це ж саме про таку лінію Суровікіна, в якій сиділи його герої і місяцями довбались на одному місці. От росіяни почали ще з літа починаючи, вони почали насаджувати наратив про те, що наша війна зайшла саме в таку ситуацію. І їм би дуже хотілося, щоб так воно й було. Бо це підводило б Захід до рішення про необхідність заморозки конфлікту, так званий корейський варіант, як вони це публічно називають. При тому, насправді, не публічно, ми чудово розуміємо, що йдеться не про корейський варіант. Да, ми могли б довго обговорювати, що навіть насправді корейський варіант, такий, як було свого часу зроблено в Кореї, що він для нас неприйнятний. Але нема сенсу це навіть обговорювати. Тому що насправді нам ніхто не пропонує корейський варіант, нам пропонують чеченський варіант. Коли у Путіна вже є такий досвід, коли Росія програла першу чеченську війну і була змушена цю поразку визнати, але вони фактично завісили конфлікт без його остаточного рішення,
Навіть війська тоді вивели. Але конфлікт лишився замороженим без остаточного рішення і міжнародного визнання Ічкерії. І вони просто зібрали сили, пропрацювали всі зроблені в першу кампанію помилки і повернулись в друге. От вже назавжди. От, от власне, нам готується саме чеченський варіант, замаскований під корейський. От, тобто заморозка конфлікту для того, щоб Росія зібрала сили і виправила свої помилки. От тому для нас це дуже небезпечний наратив. Оці всі розмови про нібито бойову нічию і вичерпання сил сторін, глухий кут, це все саме підготовка для для тимчасової заморозки конфлікту, після якої нас таки знищать. От це от треба чітко розуміти, що це робиться і для чого це робиться. Але крім того, є ще цікавий нюанс. Справа в тому, що ми ще зараз не в тій позиції, щоб все вірити з практичної точки зору. Справа в тому, що це ще й просто неправда. Ситуація на фронті – це абсолютно не Перша світова війна імені Ремарка. От якби от ми 3 місяці продовбались на лінії Суровікіна і стояли б там, де починали, то можна було б дійсно, принаймні з практичної точки зору, казати, а може це дійсно і правда. Ну так ні. Справа в тому, що із 3 ліній, лінії Суровікіна, першої вже просто нема. Вона не просто пройдена, вона знищена. Все, ми їм ліквідували. Бої йдуть глибоко всередині 2-ї лінії. Ну, а я ще нагадаю, що 3-я лінія – це насправді вже не захисна лінія. 3-я лінія оборони – це штаби, це лазарети, це пункти зв'язку і тому подібне. Фактично фортифікація – це 1-ші 2 лінії. Із них по півтори, із цих 2 ліній 1,5 пройдені. Перепрошую, а де ж тут глухий кут? Тут навпаки, тут насправді трошечки недотиснута перемога, і ми її наразі дотискаємо. І динаміка якраз саме така, просто що її краще відстежувати не отак по днях, по метрах. Оце може вводити в оману з одної простої причини. Не варто недооцінювати ворога, опір шалений, і при тому опір у них там не пасивний. Це не варіант, що вони глухо сидять в окопах, а ми їх там дум-дум-дум, нарешті поки вибиваємо. На жаль, вони воюють не так. От Захід вже почав вивчати, що ж це за така їхня так звана еластична оборона. Мені тут нічого нового нема, ми цю еластичну оборону, власне, пробивали ще в 14-му. От коли я сам був такою штурмовою піхотою, як зараз наші гвардії наступу, я ж біля 10 населених пунктів доводилось від орків звільняти. Так от, і завжди була одна й та сама історія. Власне, вибити орків, зайняти їхні позиції – це 10% роботи. 90% роботи – це закріпитись і утримати цю позицію. Справа в тому, що хоч орків дуже багато, і тоді їх було багато, от зараз їх просто неміряно багато, але все одно їх не настільки багато, щоб через кожний метр сиділо по солдату. От зовсім не так. І відповідно, коли ми десь вибиваємо з якихось позицій їхні, там, ну, тих, що там сиділи, скажімо так, то що далі відбувається? От ці їхні сили відкотились, але ж вони знають, це їхні позиції. Вони, коли їх копали, вони їх одразу закартографували, всі координати всі поміряли. І прямо туди починає працювати потужно їхня артилерія. Ну, а відмінність від 14-го року ще й прилітає авіація. Тоді в нас хоч і головами їх не було. От прилітає їхня авіація, починає бомбити, причому бомбити, ну, як для орків, то достатньо точно. Вони загалом, звісно, не вміють працювати по точках, вони працюють тільки по площах. Але все ж таки, як для орків, то доволі точно вони б'ють, бо це їхні вчорашні позиції, вони добре їх знають. І під прикриттям оцього вогневого удару висуваються резерви з їхнього тилу. І резерви якраз набагато чисельніші, аніж те, що там раніше сиділо в обороні. От і пробують наших захисників вибити назад. І час від часу їм це вдається. І час від часу, на жаль, свіжо взяті позиції втрачаються і назад доводиться відкочуватися і брати їх вдруге, а інколи і втретє. Це от така гойдалка, знаєте, от такий як маятник. І от тому, саме тому слідкувати там за кожним метром немає жодного сенсу. Бо на жаль, воно переходить саме з рук в руки. От, а бої там йдуть не за якісь великі одразу території. Там бої йдуть саме за укріплення на лінії оборони. А відповідно, це буквально за кожну посадку і кожну висотку особливо. І от вони отак переходять з рук в руки. Але в цілому цей маятник невблаганно абсолютно зсувається на південь. Тобто так, буває, що втрачають тільки що зайняті позиції. От доведеться їх брати вдруге, доведеться їх брати втретє, з другого або третього разу закріплюються. І далі вже беруть наступні. А тим часом, щоправда, є і другий процес. От поки наші беруть, скажімо, одну лінію траншей, а орки за цей час окопують наступну десь за 500 метрів далі. І от наступна посадочка пішла. І от, власне, так це відбувається, розумієте? От, але при тому, що кожного дня динаміка от туди-сюди,
от з рук в руки, але при тому, якщо подивитися за кожний, наприклад, вже тиждень, то вона абсолютно невблаганна. От воно зсувається і зсувається на південь. І, власне, отут я би довірився чуйці пацюків тилових. От російські тилові пацюки в вигляді ФСБ вже тікають з Токмака. От ФСБ вивозить архіви, ФСБ вивозить родини, щось знають. Ну, цікаво, будемо сподіватися найкраще. Друзі, напишіть, до речі, ваш залізний аргумент на цей російський наратив, що український фронт зайшов в глухий кут, щоб ви відповідали таким людям. Взагалі пишіть, якщо з чимось не згодні, або навпаки хочете доповнити відповіді нашого гостя, підтримайте нашу роботу лайком. Я нагадаю, це був Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», науковець.